Всім доброго раночку. Стою, розглядаю наші фотки. Це ж Стасик поприносив ці наші фотки на магнітиках. Це ми де в Лазурному чи в Железному порту. В Железному порту. Шумяо, зараз насиплю. Йошик вже був, ти ще не був. Був. І ось, бачите. І ось, такі класні фотки. Я сиджу на них, дивлюся. Це так добре, це так приємно. Мар'яву, зараз. Ага, туди, да, мокрого. Зараз, подожди. Приходять і кричать вони. Ти подиви, Даша вас присадила на цей мокрий корм, як я вам буду потім? Подожди, дай видавлю, господи. Їж. А вам вариться. Собаці, вам вариться. Коротше. Усім доброго ранку одним словом. У нас сьогодні чого? Понеділок. Ось я вже сходила на курочок накормила. Щас треба буде заново їм варити. Яєчко зібрала. Ось. Що ще? Ще поки нічого. Проснулася чогось з насморком. Не знаю. Дрихла з відкритим вікном. Наче так класно було ввечері вчора. Прохолодненько. Бо обично жарко, а то так прохолодненько, класненько. Я так лягла і задрихла. Ночі проснулася, чувствую холодно. Ано, все? Ано, розкидали. Ви більше розкидуєте, чим цей... Чи місте? Свині. Бігають, топчуться воно по їжі. Тут щось хтось клює, там хтось топчеться. Коротше, не голодні вони в мене. Нормально. Сьогодні хотіла трошки вийти на город. А фіга. Сьогодні ж треба поїхати зайки відправити цю посилку. А Даша попросила, щоб їй з дому теж посилку прислала, бо вона там скупилась мені і забула все, так летіла в школу впроваджати, що позабувала все дома, то попросила її подружка. Зібрала там дома все, та хорошо, що ключ є, та відправила. То одну посилку треба забрати, іншу треба відправити, а там ще Куля вислав якісь затяжки на колені. Не на коленники, а якісь затяжки, бо дуже болять колені. Ой. То цей. Надо ще ці йому затяжки якісь купити. Ну, він вислав, як вони виглядають. То треба пошукати, я навіть не знаю, де їх шукати. Вчора їздили теж цей... Ні, у нас багато магазинчик цих мілітарів. Але... Ну, не завжди адекватна ціна і адекватне качество. То ми вчора, звісно, знайшли той магазинчик, що... Я ще й раніше його бачила, знала, що він там є. І кажу, поїхали туди. Чогось на Google картах їх його нема. Ось, а так він там був. Та слава Богу, дівчинка така хороша. Вона все розказала, все показала. Ці всі сумочки, ці всі перчатки, це все оце, все оце, господі. Кажу, ніколи не думала, що мені прийдеться покупати воєнні оці всякі прембомбаси. Ой, та хто знав, взагалі думав, що у нас може бути війна. Це якась жесть. В 21 столітті це таке, це кошмар. Це таким дебілом треба бути, щоб розв'язати війну. Всі люди жили собі нормально. Да, може хтось краще, хтось гірше, але жили. І нормально, зараз зовсім не живуть багато хто. Зараз дивишся на ці новини, що вони творять в цьому Харкові. Боже мій, це ж з котами треба бути. Це ж просто треба бути з котами. Це не люди, це просто не люди. Не люди, хто віддають такі прикази, а хто туди це, кидають оце все. Це ще більше не люди. Це, я ж кажу, буде їм прокляття на декілька поколінь. Звичайних людей та там це таке робить. Я кажу, воюєте, кидаєте там, де ви там на ці всякі, як
ну, як воно там називається. Ну, як ми робимо, да? Бази всякі, там іще. Я взагалі не можу зрозуміти, на що воно треба. Це зараз розгатяться все. Ми їм, вони нам. Уже б вони зібралися, та й нахрін би пішли. Уже б нахрін би пішли. Вже люди, я думаю, ну як люди цього не розуміють? За що вони там, я не знаю, боліють, за що вони там. Їм наші території треба. Воно їм треба, вони на своїх лад не можуть навести. Вони кричать: Крим наш, Боже, вам він треба. Ви туди коли поїдете, в той Крим? Це, знаєте, стадний рефлекс. Стадний у людей рефлекс. Донецьк, Луганськ жив як люди. Зараз вони живуть там як... Я не знаю. Там же ж, я ж кажу, було все. Зараз повивозили все. Заводи, пароходи, все повивозили. Ніхто там нічого нігде не працює, роботи немає, та людей вже там не позалишалося. Жесть. Коротше, як починаєш думати про це, то просто, розумієте. Я ж кажу, я не можу ніяк понять, до чого ж воно веде це все. Це поки там на Москві, мабуть, не почнеться оці заворушки всі, оці не підіймуться люди. А то, що підіймаються там десь по окраїнам, як він каже, по окраїнам, да? То їм пофіг. Десь вони там бастують, хай бастують. А от якщо підіймуться оці великі міста, ото йому страшно. Ото його лякає. Тому вся защита там. Ну, я це ж говорю, тільки переворот, тільки оце, якщо підіймуться у них там внутрі великих міст, оце тільки так може спрацювати. По-іншому ніяк. Воно там сидить, мабуть, я не знаю, таке дурне, що воно не бачить, не чує, що взагалі робиться в мірі. Ну, якщо є такі, які пишуть мені теж, що ой, у нас все нормально, у нас все нормально, у нас, слава Богу, є унітази. У нас все є, у вас все є. А те, що навіть ваші люди, воно в Білгородщині, на Курщині, вони страждають і те, що це таке, то це нікого не цікаво. Ні, їм похір. Головне, що в них там все хорошо. У цій Москві. Ой, в великих містах все нормально. За жопу ще ніхто не взяв, то й хорошо. Коротше, трошки я перелізла на політику. Не буду за це казати, бо... Я кажу, моя думка, мабуть, мало кого цікаве. Ось. Я бажаю нашим людям, щоб наші людочки були живі, здорові. Ой. Якщо чуєте сирену, ховайтесь в укриття, бо це, звісно, я ж кажу, що за останні дні стільки жертв, стільки людей. Боже, мені так жалко, я просто не можу. Як дивлюсь ці новини, мені прямо мене все перекручує, переворачує. Кріпіться, люди, кріпіться. Дай Боже, якось воно все розкрутиться, розворушиться оце, не знаю. Наші, що ж собі планують? Ми про плани їх, звісно, мало чого знаємо, але будемо дуже-дуже сподіватися, що в них є добрі плани, які зможуть подолати цю всю гидоту і вигнати її з наших територій, забрати наших всіх полонених. В общем, короче. Оце у мене такі зранку думки, ви бачите? Оце так, да? Скажи, мамечка, вместо того, щоб мені кормити і вбиватися, ти оце політикою займаєшся. Воно тобі треба, скажи. Не треба. Не розстраюся. Все буде добре, да? Не розстроюся. Хто це помнив? Оце? А ну, сядь. Сядь. Ну, сядь. Ну, сідай. Сідай, кажу. Боже, що це в тебе таке? Стой. А, це в тебе бедищик. Бедищик, не бедищик. Бададавка, не бададавка. А, це мої гдуді. Сідай. Знаєте, помните, оце? Не розстроюся. Що, що? Ай, ну да, звісно. Ну да, звісно. Ну прямо мені по тапочкам, правильно. Скажи, маму, постираєш, нічого страшного, да? Ой, свиня. Ой, так, всім доброго ранку. Я думала, що сьогодні буде у нас пасмурно. Ні, у нас сьогодні сонечно.
Ой, щось треба робити, треба просинатися, щось робити, бо почали як прибирати, то розворушили ще більше, ніж воно було. Ні, ну багато чого вивезли, багато чого викинули. Нарешті я ці відра повикидувала, оці, що десь там тріснуться, десь там бездонця, знаєте. І, ну, пригодиться, на щось воно треба буде. Не треба, ні на що. Все. Повикидувала ті відра, там ще щось, ну, коротше, повивозили багато чого. Чи тут ще багато позалишалося, щоб було гарно, класно. Занадто правильно робити. Десь порвані тапки. Ой, думаю, ну я там трошки той, трошки сьой, там ще можна поносити. Порвані викинь. Тоже мені. І це так треба все робити. Бо поки не викидуєш старе, не приходить нове. І скільки раз я собі таке казала, і кожен раз таке, ой, ну такі тапки, ну вони ж такі рідні, ну ви такі ж вони. Викинь і забудь. О, це у нас таким девізом і жить, блін. Викинуть, а забудь. Усе, всім доброго раночку. Пішла, у мене там водичка, мабуть, закипіла. Тож я нашим собацюням варю. Їстеньке. Зараз поставлю ще курям варити. Бо відходів багато. І картоплі відходів. Воно кабачок їм наріжу. Ну, бачите, лежить. А це, знаєте, що замісила? Це я попіл з уксусом. Це треба... Туди води долити, потім розляпати по городі, де вже нічого не росте. Коротше, тут ще багато чого. Це банки в мене. Банки, склянки. Це ще перці залишилися. Зараз треба щось робити, Боже. Коли його все встигнуть, взагалі непонятно. Ну, нічого. Це добре, коли багато роботи. Коли багато роботи, менше всяких негативних мислей. Так що так. Так, ну що, збираємося з дачі їхати, відвозити поле. Посилку. У вас таку сумку взяли, бо рюкзак це воно, звісно, хорошо, але ж в рюкзаку нічого не знайти, нічого не цей. Ну, понятно, він же ж длинний, прямий, а треба так, щоб можна було щось шукати, щось знайти. То він все собі цю сумку перекладе, то і все. Так, що? Ну, так такі, печенечка, їм дають печення, все дають, але ж таке, знаєте, ми нутеллу в прошлий раз посилали, от, ну, типа такої. То каже, вони з хлопцями оп-оп і з'їли. То зараз ось таку нутеллу пошлемо. Ось він годинник попросив, бо невдобно, бо нема ж телефону, то щоб годинник був на руці. Це ще не у нього скільки цей годинник лежав вже. Наче не промокаючи. Це ще Даша дарувала йому. О, будь здорова. Гель для душу. Все. Бо мило, каже, як намилюсь, не можу змити довго. Так, що ще? Дуже в нього болять коліна. Дуже болять коліна. Тому ось діклофенак. О, для суставів вітаміни. Ось такі. Вітаміни ось такі. Ну, гліцин, це понятно, да? А? Патчі красиві. Сільвердін, це з цього, з Турції. Ну, гарний крем. А ну покажи, патч. Смотри, які красиві. Там в коробочці от ця штучка. Угу. Лопатка. Такі вони красиві. І ці більше, ніж ті, що були. Колаген вже. Це вчора купили в аптеці. Зайшли вони по скидкам там 200 з чим-то? 209. 209 гривень туди ще купила. Нейралгін йому ще пошлю. Це дуже гарна штука. Я його приймаю, коли це починається. Чи міжребельна нейралгія, чи спина ото замикає. Это, і три ночі, ну, три вечора випив. Та і, іноді її одного хватає. Даша скарпінку кине. А це теж турецьке средство. Даша написала, можна і в глаза, і воспаління на шкірі, і від конюктивіта, і при ячмені, і при воспаленні, і при інфекції на кожі. Ну, коротше, від всякої-всякої штуки. Фу, крем. Фу. Фусідін. Фусідін? Даша, як називається? Фусідін? Фуцидін. Фуцидін. Фуцидін, коротше. Ось. І аспаркам теж дуже гарна штука. Недорога, але ж я приймаю.
Це коли теж і судороги, і болі там в мишцях, в тому всьому. Серцеву мишцю воно росло, боляє. Ну, коротше, в общем, те, що я знаю, те і посилаю. Ну, вже ж вік теж, знаєте, не молодий, то приходиться вітамінки, все, вітаміни він п'є, він каже, так, вітаміни хай будуть. Бурштинку ще йому пошлю. Ось таку. Так, ну, часи сказала, да, ось такі. Потім, що ми йому вчора тут купили? Таке, ось таку сумочку купили. А зараз, подождіть. Це вона, бачите, з крючочком. Отак бах, повішав. І це, коли виходиш там, ну, для мильнорильних, як кажуть, це, бачите? Це повішав її, тут, типа, дзеркальце, але якесь воно таке дзеркальце, що тут нічого не видно в цьому дзеркальці, я не знаю. На що воно таке дзеркальце? Може, його тут міняти треба, це дзеркальце? Можна... Там пленка на ньому є, куди здіряти. Ну, коротше, зараз ми розберемося. Тут куча кармашиків, тут для цього, для пасти, для зубів. Ну, знаєте, як ото, коли треба, куча цих кармашиків, щоб туди положити все. Бо у нього, каже, я як іду умиватися, то в мене, блін, все в руках невдобно. Усьо куча таких от резиночок, за які можна... зачепитися, щоб було швидко, можна було взяти, швидко все назад потім скласти. Понятно. Мильницю таке, то понятно, тому йому вже давно дали. Ось. І такий кармашик, щоб можна було як повішав, поставити там все, і бритву, і те, і все. І, ну, коротше, дуже-дуже вдобна така штукенція. Ось так вона закривається, і така вона торбочка. Тут вона теж закривається на змійці. Понятно, да? От, можна цю штуку так. Ну, коротше, в общем. От, йому така треба була, купили. Так, що там далі? Оці варіжки треба були, то купили. Ось такі. Не знаю, такі чи не такі, але ми шукали, там, перемірили все на себе. І на себе, і на Стаса, і на всіх на кучу. Ну, коротше, взяли, купили. Надіюсь, подійде. І буде добре. Так, і ось таку сумочку на, можна її носити і на, як набідрена така, а можна її носити як, ну, на груді, так от, ну, понятно, да? О, це для того, щоб було з собою все своє, там, і паспорта, і все, бо, ну, треба, буває швидко дуже кудись десь. А він каже, що я буду, поки ті всі паспорта, поки то, поки сьо. Коротше, в общем, треба така. Тут одне велике відділення, там можна його так причепити, так можна його якось там менше зробити, більше зробити, тут вона якось стягується. Ну, я не знаю, там десь в цих... є, зараз, подождеш, найду. Забув йому блокнотик з ручкою дати. Надо положити сюди. Бо іноді треба якось щось записати, а нема де і нема що. І купили ось пару карабінів, це віддільно вони йдуть, я не знаю. Ну, сказали, що для чогось вони там десь щепляються, кудись. Ну, коротше, пару штук купили на всякий випадок, бо це діло нужне. Ну, ось такі у нас поки покупки. Ну, і цю ж сумку купили, такі покупочки. Ну, все дуже дорого. Оці всякі такі прибабахи. А, слушай, тут ще ось воно таке, що можна тут щось наліпляти. Поняла? Даша, тут наліпляти щось можна, ото як наліпки, знаєш, що то є? Ось отака штучка вона. Ух тишка. Прикольно. Коротше, оце ми йому зараз складаємо, і ще нам треба в місті купити для коленок йому якісь там затяжки, стяжки. Не на коленники, як ото на коленники, а щоб перетягувати колені, коли болять. Дуже у нього болять коленки. Еластичний бандаж називається, так. Да. Ось такий йому ще треба зараз в місті купити, і купити халву він уже з'їв. Каже, халва йде. Ну, він ще хлопців пригощає, ну таке. То халвички йому ще купимо такої, знаєте, як конфетками такими. Все, вроді, бо більше нічого? Чи щось ще нам треба? Бо ми в прошлий раз йому поотправляли там багато чого. І щось ще треба, мабуть. Я навіть не пам'ятаю, що він ще просив. Сейчас поздивлюсь в список. Люди, я сегодня прямо совершила полет в космос. Я сегодня на автобусе и на троллейбусе.
подінством ще не разом не їздила. Сьогодні перший раз. Так що Даша з мене вже каже. Кулі розкажеш. Да, ну, каже, Кулі розказує, де хай потикалися. Достіження. Так, достіження. Сьогодні покаталась на усьому, на чому там можна було. Ще не вечір, мама. Да, ми ще не вечір, ми все їдемо. Купили такі штуки. Дві штучки купили. І зараз їдемо в інший магазин, бо там ще щось треба купити. Що таке? Тільки ще спити. Ну я на них не вижу. Ой. Я так зараз опущу. О, там. Сидим. А чого вони тебе так близько? Не віддаляється? Нет. Сидим. Дві бомблючки, да? Мясной лавр, ну да, мясной кухни. Чё, тут ещё от тебя здесь там? Да. Молодная. Налазились, а теперь кушаем и домой. Надо чокнуться. Мама, надо чокнуться. Ну що, доїхали ми з міста, скупилися Колі, відправили посилку, а нашу посилку ми не встигли забрати. Угу. Нас не хотіли тут трібуси останавлюватися. Тиша. Нас сьогодні все з рук падає. Тільки що все по столу розливали, витирали. Зараз тільки що. Даже до рота селюдку не донесла. Короче, весело. Сьогодні в нас Даша, це не так. Зайшли ми сьогодні в мед, якийсь техніка, сервіс, щось таке, боже, такі дорогі ці наколінники. Купили, це не наколінники, а як воно називається, бандаж? Еластичний бандаж. Еластичний бандаж, і то воно не таке, як там на фотках було, як Коля прислав, а воно... Воно лучше вообще, вообще-то воно лучше, потому что оно силиконовая подкладка. Так, да, з силиконовою такою спеціальною чашечкою, щоб як на коліно вставати, щоб воно не давало напряг таки на коліно. Короче, скільки одна штука? 1000 гривень? 1090. 1090, це щось, щось чимось. Це кошмар, такі ціни, що це просто з ума зійти можна. А що робити? Так, чи він каже так, що один день у це вони побігають, походять, по, ну, полазять туди-сюди, на другий день воно вже так болить, що сил нема. Ось, якщо другий день відпочивають трошки, то можна щось робити. Ну, короче, ніхто, ну, у нього було проблема вдома з коліном, що таке було в нього, що він і чекав, коли то за Дашою їздили, що довго за рулем, і, ну, нога в напрягі держиться там на цьому, чи на тормозах, чи на що він там держи. І в нього таке було. Але ж... машину автомат треба, значить. Так, ну, звісно, машину автомат. Щоб не паритися з цеплінням. Ну, в общем, коротше, одним словом, всі проблеми, вони потроху вилазять, нам, ми не діти вже, так що... Ясне діло, що щось таке є. Так, ми з Дашою засмолили крильця. Ми пируємо. Пируємо, зараз покажу. Доїхали додому. А, визвали таксі, так? Да? Угу. Ага, сидів возле тебе діловий, віддихаємо, коротше, все. Ага, сиділи. І тут передзвонюють нам, кажуть, не можуть вас таксі забрати. Угу. Ну, коротше, ніхто не хоче їхати, якщо ж до нас була шовка. Ми якось дві дуринди з тіма пакетами забралися і почухали в цей, на остановку. Ну, слава Богу, да? Автобус був і не був. У нас все продовжує падати. Коротше, зажарили ми оці такі крильці. Добре зажарили. А, купили шубу. Дві хазяйки в хаті, понімаєте, не можемо приготувати шубу. Ну, нормально. Нормально? Нормально. Ну, коротше, в общем, нормально. Ну, якщо не нормально, то доповнення. Доповнення селедкою, якщо мало селедки. Воно, стол розлитий, мокрий. Все, сідаємо. А, ще томатний сік, усе. Все, коротше. Вже така скатертина, Даша, її треба вже нову купити. Вона така загезана вже. Треба якось піти. А, просили показати твою наколку. Покажи наколку. Наколка, я ж не на зоні. Що це за наколка? Набівка, наколка. Ви бачите, наскільки вона класна? Татуїровка. Татуїровочка. Дивіться, яка красотуля.
О, відбій у нас. Класно, класно вийшло. От копія річок. Хорошо зробив. Взагалі класно зробив, да. Так, ну що, всім приємного, хто смакує з нами. Ми вечеряємо, дивимося якусь кіношку і лягаємо спаточки. Все, всім пока-пока.